Доброго дня, шановні глядачі! Хочеться вірити, що ви не випадково увімкнули телеканал «Надія». Випадок – псевдонім Бога, коли він не бажає підписуватись своїм власним іменем, сказав одного разу французький письменник Анатоль Франс. Можливо, він хотів пожартувати, але тим самим ще раз підтвердив незаперечну істину, що нічого у світі не відбувається без волі Господа. В ефірі програма «Дорогами християнства» і я, її ведучий Віталій Кривой, щиро вітаю вас і запрошую долучитися до нашого дослідження історії християнської церкви. Протягом другої половини VI, першої половини VIII століть у басейні Дунаю домінувала держава під назвою Аварський Каганат. Традиційна версія стверджує, з глибин Центральної Азії вийшов новий кочовий народ авари. Рятуючись від переслідування тюрків, вони дійшли до самого Дунаю, де заснували свою державу, нещадно гноблячи підкорені народи, в тому числі і мирних слов'ян. А потім, врешті-решт, погибоша як обри, згідно з літописним виразом, не залишивши по собі і сліду. Але ця трактовка тогочасних подій викликає нині у дослідників серйозні сумніви. Справа в тому, що під протекцією Каганату відбувається активне заселення Балкан слов'янами. І саме слов'яни становлять основну ударну силу аварського війська. Що це була за держава і яку роль вона відіграла в слов'янській історії, ми поговоримо в сьогоднішній передачі. Поділитися з нами авторитетною думкою ми запросили експертів – магістра релігієзнавства, спеціаліста з історії християнства в Україні Віталія Неробу та релігієзнавця, дослідника історії середньовіччя Богдана Коваля. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії. Темою наших сьогоднішніх роздумів буде наступна. Аварський каганат і держава само. Протистояння у Східній Європі. Але перед цим я пропоную нашим телеглядачам переглянути історичну довідку, щоб зрозуміти, які події відбувалися того часу. Аварський каганат – ранньосередньовічна держава на території сучасних Угорщини, Словаччини, Хорватії, Румунії, Сербії та України. Історію Аварського каганату, звичайно, починають із 567 року. При Кагані, Баяні І, авари у союзі з лангобардами знищили королівство гепідів та закріпились на Дунаї. Столицею своєї держави вони зробили місто Хрінге. У 582 році авари захоплюють стратегічний візантійський форпост Сірмій, а на наступний рік спустошують Іллірію. У 592 році захоплюють Далмацію, яку наводнюють хорвати. Близько 600 року авари разом зі слов'янами заселюють внутрішній Норік. У 623 році слов'яни під керівництвом Само підіймають повстання проти авар. Після перемоги повстання колишній франкський торговець був обраний князем. У 626 році авари підтримали Персію у Візантійсько-Перській війні та на чолі слов'янських ратей взяли Константинополь в облогу. Візантійці завдали аварам поразки, бо слов'яни не змогли забезпечити масовану атаку з моря, а потім покинули місце дислокації. У результаті цієї невдачі з-під влади Кагана звільняються кутригури. Хан Альцек після невдалої спроби захопити трон виходить зі своєю ордою із Каганату. У 632 році хан Кубрат, об'єднавши племена кутригурів, утигурів і оногурів, створює Велику Болгарію, остаточно витіснивши авар із Північного Причорномор'я та Нижнього Дунаю. До 640 року хорвати витіснили авар із Далмації. Остаточну поразку аварський каганат потерпів в кінці VIII століття в результаті франко-аварської війни. Шановні експерти, традиційно авар вважають кочівниками, що з'явилися десь здалеку з монгольських степів.
Що ви думаєте з того приводу? Чи це єдина точка зору, чи, можливо, ще є? Яку ви версію більше підтримуєте? Перш за все, самі авари і їхні сучасники, вони оцінювали себе не як вихідців із китайських степів десь, а як спадкоємців великої держави Атіли, Гунської так званої імперії. І коли ми читаємо твори середньовічних авторів, перш за все так звані алеманські анали, там описано конкретно, що називається, наприклад, один рік війна із аварами, інший рік це ті ж самі люди, війна з гуннами. Їх сприймали тотожні, як спадкоєнців гуннів, тобто тих народів, які жили на території імперії, поза межами Римської імперії, які вважали себе спадкоємцями скіфів і сарматів, корінного населення цього краю, і яке було в протистоянні із Римською імперією. Це інша точка зору. Тобто вона розглядає аварів як автохтонне населення, яке було лише царською династією, яке зуміло об'єднати всі ті народи, які жили на території Східної Європи. А коли відбувається перший серйозний вихід авар на історичну арену? В яких історичних рамках, в яких часових рамках ми зараз знаходимося з вами? Вперше поява авар на історичній арені відбувається в 568 році. Вони направляють посольство до Константинополя, до імператора Юстина І із пропозицією сплачувати данину. Тобто на політичному обрії з'являється нова сила. Як уже сказав пан Віталій, авари розглядають себе як спадкоємці гуннів. І тому їхня держава відтворює фактично державу Атіли, яка була на два століття раніше від них. Прохання звернути увагу на карту. Одна карта – це межі держави Атіли. Ось. А друга карта – ось він, аварський каганат. Фактично так само. Це панування над всією Східною Європою аж до Волги. Угу. Ось. Тобто вся ця територія. Так. Хронологічно це утворення існує від 6 століття, як ми вже сказали, від 568 року, і аж до 8 століття, до завоювання, до розгрому цього державного утворення Карлом Великим. Дякую вам. Фактично, на цей період, з, скажімо, 600-х років, 700-х років, на протязі 200 років існує величезна, могутня держава, яку чомусь багато дослідників так воліють краще забути і про неї не розмовляти. Для цього якісь причини. Добре, велика територія, ви сказали, держава чимала. А яка форма державності була у цієї території? Що таке каганат? Ось це слово, будь ласка. Справа в тому, що для всіх народів Східної Європи, починаючи з скіфів, сарматів і далі там гунів, всі, характерна не монархія, а характерні виборні, скажімо, королі, чи виборні хани, чи кагани, як би їх називали. Певна форма демократії. Скоріше, федерація. Федерація. Це, скоріше, федерація народів, які об'єднані були під загальним керівництвом аварів, як царської династії. Сюди входять і слов'яни, і склавіни, і анти. Це все протослов'янські народи. Царя вибирали ці всі народи між собою? Скоріше, представники, можливо, народів. Невідома вже сама форма правління, але це не є монархія, не є така централізована структура зверху донизу. Це, скоріше, навпаки. Тобто каганат – це добровільне об'єднання народів. Напівдобровільне, не можна сказати, що добровільне. Тому що ті, хто добровільно не підкорювався, то їх змушували. Наприклад, гепідів чи тих же герулів. Угу. Вони були розгромлені. Власне, хотів додати, під владою такого харизматичного вождя, який розглядався як поставлений від Бога. Слово «каган» має відповідник, скажімо, у єврейській мові, де «коген» означає священник. Тобто це якийсь такий харизматичний лідер, який розглядається як... Цікаво те, що традиція імені Каган зберігається аж до Київської Русі. І князі Київської Русі, навіть в наших літописах, називаються однозначно не князь, а Каган, священник. Тобто та людина, це обрання знизу, було фактично, означало обрання зверху від Бога. Це була людина, обрана Богом через певні... Яка мала божественний авторитет, яка мала божественний... від Бога поставлена. Не то, що божественне, не звання божественності, а авторитет. Від Бога. Що відбувається в цей час на наших землях? Мені ще з школи, пам'ятаю, у повісті минулих літ, пам'ятаються слова Нестора Літописця про те, що вони є насильниками авари, гнобителями слов'янських народів. Що насправді відбувається слов'янами у цих взаємовідносинах? Дуже цікаве питання, тому що якраз під протекторатом аварів відбувається експансія слов'ян на Балкани. Це нібито так подають у джерелах. Але коли ми уважніше розглянемо ті джерела тогочасні, візантійські джерела,
римські джерела, латинські джерела, ось, то вони всі говорять, що, що слов'яни – це була основна ударна сила аварського війська, що аварське військо, власне, і складалося із цих слов'ян. Тобто самі авари – це була як військова еліта, як кіннота, ось, а слов'яни – це піхота, це морські воїни. Але де ці авари називаються аварами в одних джерелах, в інших джерелах це однозначно гунне. Як кіннота. Слов'яни це скоріше піше військо було, і слов'яни як морські воїни. Ну, тобто вони між собою дружили, співпрацювали, чи все ж таки була домінанта? Скоріше так, тому що слов'яни йшли в ці бої під керівництвом авар не із, скажімо так, не із примусу. Тому що ми знаємо в історії багато випадків, коли народи поневолені, мусили йти на війну із своїм царем. Їм також була вигода у цих походах. Значна кількість дослідників розглядає самих аварів як слов'ян, тому що, знаєте, коли є інша нація, панує над другою нацією, яка добровільно йде на війну і складає більшість війська, то воно, чому ця більшість війська не бере владу? Питання. І інші розглядають аварів спадкоємцями, їхніми розглядають, хоч це, скажімо, можливо, інша тема, але мадярів, угрів, тих, які споконвічно зараз живуть на території Панонії, на території сучасної Угорщини. Добре, дякую. А щодо віри аварів, мені хотілося б акцент нашої розмови змістити в цю тему. Якою вона була? Які були вірування в аварів? Дуже складно сказати, тому що археологічно аварська культура дуже близька до гунської. Гунська культура зберегла в собі багато скіфських елементів, тобто таких як поклоніння мечу, таких як царське поховання у повному озброєнні, інвентарні поховання не характерні взагалі для християн. Тому однозначно для християн. Так, інвентарні поховання не характерні. Навіщо християни будуть закопувати зброю, те, що згодиться людині в цьому житті? Ось, з упевненістю не можна сказати, але ми бачимо, що аварії єдиним фронтом виступають проти віри ортодоксальної, яка є у Західній Європі, віри, яку сповідують їхні сусіди з Заходу, франки, проти католицизму. Проти латинської віри вони виступають, так. І цікаво те, що до аварів панівна сила в Європі так звані готи. Гепіди, лангобарди, геруле, під різними назвами це все готські народи. І ми чітко знаємо, що це християни. Але ті християни, які протистоять державній церкві Римської імперії. 200 років аварів проходить, панування, наступає так звана Великоморавська держава, і керівника церкви і церкви Великій Моравії однозначно звинувачують в готській єресі. І звинувачують в тому, що вони користуються готськими письменами, маючи на увазі глаголицю. Тобто, виходить, до аварів. Тут у нас християнство, авари начебто так невідомо, що, але після них знову теж саме готське християнство. На цій території. Да. Відносно поховання цих, справа в тому, що авари хоронили лише своїх царів в повних обладунках. Невідомо, як хоронили рядові авари. Тому тут таке питання. Саме царські могили знайдені тільки. Пане Віталію, наприклад, мені відомо, що слов'янські поховання були безінвертарні. От таких рядових воїнів звичайних були безінвертарні. Тому тут ми наразі не знаємо, що. Але одне, що там не було якоїсь примусової віри однієї. Там, скоріше, було за свободу віри. Тому що навіть держава сама, який францький купець, цього францького купця обирають. А скіфи, сармати, всі народи Східної Європи відзначались однією характерною рисою – рівноправність та обраність, як їхніх лідерів, так само і їхнього священства. Тому що, починаючи ще з доаварського періоду і аж до козацьких часів, все священство на території Східної Європи, священників, єпископів, митрополитів завжди обирали. Це було концептуальною ознакою, яка відрізняла їх від державної католицької церкви на території імперії, де були призначення священників. У нас була обраність священників, тому що це був біблійний принцип. В Біблії написано, що деяконів обирали, тих обирали. Це була віра, яка в більшій мірі засновувалась на Біблії. І основою їхньої віри були Новий заповідь, Старий заповідь, особливо книга Дій апостолів, що стосується обрання. Це ми можемо сказати за віру, яка була на території Кагана. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами, а через кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
Нагадаю вам, наші телеглядачі, ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про державу Каганат. Ми досліджуємо, яким чином слов'яни вплинули на створення та долю цієї держави. Зі мною у студії магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій та релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Шановні експерти, минулого разу ми з вами торкалися питань історії лангобардського народу. А що ви можете сказати нам з приводу взаємовідносин між лангобардами та аварами? Якими вони були? Коли лангобарди намагаються закріпитися на Дунаї, у них виходить військовий конфлікт із гепідами, плем'ям, яке вже тут було. І то одна, то друга сторона намагається звернутися до Візантії, але Візантія не спішить їм, не спішить їм надавати воєнну підтримку. І тоді вони звертаються до третьої сили, до аварського кагана. До речі, слід зазначити, що титул кагана за міжнародною номенклатурою – це те ж саме, що титул імператора. Ось. І в результаті об'єднаних зусиль вони гепідів таки розбивають. Лангобарди утверджуються в Панонії, але за домовленістю, що авари надають воєнну підтримку у завоюванні Італії, лангобарди потім ідуть в Італію, а авари оселяються на їх місці в Панонії. Тобто вони між собою дружили, зробили певні завоювання, розподілили територію. Між собою дружать, і що цікаво, протягом усієї історії ми ніколи не зустрічаємо конфлікту лангобарди-авари. Два цих народи ніколи не конфліктують. Добре. А чи можна провести певну історичну паралель авари-гуни та лангобарди-готи? Будь ласка. Справа в тому, що так звані варварські народи, які жили на північ від імперії, відрізняли, ділилися на дві такі категорії. Перше – ті, які живуть за Дунаєм, поза межами Римської імперії, і ті, які Дунай перейшли і поселились на території Римської імперії. Як правило, їх називали готськими народами, до них же відносяться лангобарди як останній із так званих готських народів. Але ж ті самі люди, які залишили жити по ту сторону Дунаю, в Панонії, це фактично є ті ж самі авари. Але готи були тим народом, які раніше пішли за лангобардів в Італію і заволоділи нею. Лангобарди приходять пізніше знову на їхнє місце і поводяться так само, ті самі принципи виборності, ті самі принципи рівноправ'я, ті самі віросповідні принципи. А авари, вони в значній мірі поводять себе так, як спадкоємці гуннів. Тобто тієї, скажімо, можливо, касти назвемо її, чи то окремий народ. Невідомо достеменно, що то було, але вони, скажімо, видають себе за керівництво імперії. Але імперії створені на принципах централізму, на принципах федерації. Тому цю паралель досить можна провести. Тобто цікаво виходить, державні міфи, вони дуже живучі. Кожна нація повинна мати свій міф для того, щоб, ну, скажімо так, цементувати в єдине ті народи, які проживають на її території. І ось дуже цікаво, що держава лангобардів, як уже сказав пан Віталій, нагадує державу Теодоріха Великого, готську державу, а держава аварів майже одне в одне держава Атіли. Цікаво, що військові конфлікти, це як союзницькі держави, можливо, навіть був васалітет лангобардів до аварів, невідомо, але в кінці панування аварського каганату, лангобардсько-аварських стосунків, було вторгнення аварських військ на територію Лангобардії. Для чого? Для того, щоб знову вернути їх. Лангобарди ніколи не вдираються на територію аварів своєї прабатьківщини. Вони зберігають дистанцію. А от аварів було вторгнення. Який це рік? Це приблизно часи імператора Іраклія. Це 620-630 роки. Вторгнення було. Добре, я хотів би вас запитати. Держава само, яка виникає на території Східної Європи, що це за держава і звідки виникає вона? Це цікавий епізод в історії аварського каганату. Франський купець, переважно відомості про цю державу збереглися тільки у так званій хроніці Фредегара. Франкській хроніці. І ось цей автор подає, що франкський купець на ім'я Само очолив повстання венедів, це було одне з слов'янських племен, проти аварського каганату, відколов значну частину території і заснував там свою державу. Вона довго не проіснувала, вона проіснувала рівно стільки, скільки був цей Само. Але цікаво, що сам керівник цієї держави зразу ж, як тільки отримує територію, вступає в конфлікт із франками.
Тобто, досить дивна річ. Франк вступає в конфлікт із франками. Король Дагоберт виявив претензії на те, щоб само підкорявся йому, і той вимушений був відстоювати збройною силою цю свою територію. Свої інтереси. Біль всього, що це був проект франків по розколові цієї федерації народів, контрольованих аварським каганом. Але дуже цікава деталь, що цього самого, незважаючи, він то підняв повстання, але його обирають. Це говорить, що точка зору, скажімо, на релігійні принципи, на взаємовідносини в суспільстві зберігалися оті слов'янські. І вони не підкорилися франкській імперії. Тобто він був приходьком в їхньому краї, але вони побачили його як лідера. І тому, напевно, вони дали можливість. Можливо, він був тікач від аварського каганату. Хто його знає? Цікаво. Можливо, він був якийсь князь там чи невідомо. Цікаво, що вже матеріал, який виникає на цих землях, хроніка, яка розповідає про навернення Моравії у християнство, приписує само те, що він був слов'янином. І розглядає державу саму, як... Настільки їм хотілося цього лідера бачити як свого, як рідного. Це була територія сучасної Чехії, Словаччини, Словенії, Польщі. Тобто територія майбутньої великоморавської держави, яка себе розглядала саме як протодержаву їхню, це державу саму. Говорячи про франків, ми сьогодні вже їх згадали, я хотів би, щоб ви нам розповіли коротенько про розвиток франкської держави. Якими були амбіції у королів цієї держави? Будь ласка. Наміри франкської династії, держави франків, поєднані із папською владою, були далекоглядні. Розділивши між собою частини аварського каганату, франки здійснили декілька військових експедицій, і саме нанесли удар в серце, в центр аварської держави, це Панонію, Венгрію сучасно. І таким чином аварський каганат, як така могутня держава Східної Європи, припинив своє існування. В існуванні самої держави це випадковість, чи можливо тут був дійсно промисел Божий? І якщо він був, то саме в чому він полягав, цей зміст? Право в тому, що Біблія пророцтво цікаве, що держави Європи ніколи не зіллються в одну державу. В аварів шанс для такого об'єднання був. Це була дуже могутня сила, якій, скажімо, залишилось перемогти двох ворогів – Візантію і франків. І діло зроблено. Цікаво, що вони, от саме папу Римського, як такого релігійного лідера, чомусь не зачіпали. Хоча це була територія Лангобардії, вони так до неї якось толерантно відносились і, можливо, також розраховували зробити певним таким оцю силу, певним лідером. Хто його знає? Але одне можемо сказати, що ні франкам об'єднати всю Європу в одне, хоч вони розгромили аварів, але вони ту територію так і не окупували, не захопили. Не вдалося здійснити і піти проти Божого пророцтва. Це перший який момент. Другий момент те, що саме завдяки аварам довгий час зберігалася свобода віровизнання, не було таких релігійних якихось там переслідувань, утисків, гнінь на єретиків, тому що була сила, в яку могли втікати втікачі на цій території з Європи, да, могли почувати там все досить комфортно. Пане Віталію, хотілося би зазначити, що саме завдяки аварам на наших землях зберігається отагоцька віра, започаткована ще апостолом Андрієм, започаткована ще Ульфілою. Ті принципи, про які ви говорили, свобода і рівноправність у вірі. Тобто, якби на цю землю прийшли католицькі місіонери, то вони просто уніфікували віру. А так, це аварський каганат був заслоном від вторгнення із Заходу. Пізніше, вже в часи Великої Моравії, саме це і здійснилося. Була заборонена богослужба слов'янською мовою, тією мовою, яка була панівною на тих теренах. Було переслідування учнів Кирила і Мефодія, спадкоємців оцієї так званої готської віри, яка були в Великій Моравії, спадкоємців хазарського каганату. Роздумуючи над історією цієї держави, як в підсумку, хотілося б поставити запитання для вас, якими були наступники і хто були наступниками цієї держави, цього аварського каганату, держави само, хто були продовжувачами на цій території? Сама ідея каганату з розгромом аварів не помирає. Тому що ми знаємо багато державних утворень, які називаються таким само іменем, і які в своїй основі політичній мають такі самі принципи. Ну, звичайно, якщо далеко не ходити, це хазарський каганат, який виникає на території Кубані біля Волги.
Ось так, так само зберігається свобода віросповідання в, ну, в цій. Ось є ще деякі історичні приклади, які не так афішуються. Скажімо, болгарський каганат. Про це ніхто не говорить, але перші християнські царі Болгарії іменували себе каганами. Як уже на початку передачі сказав пан Віталій, руські князі, вони були не князі насправді, вони називалися каганами. Тобто сама ця ідея богообраного правителя, правителя, який вибирається народом, і, як говорить, голос народу – голос Божий, який цей вибір одобрюється Богом, сама ця ідея не вмирає, а продовжує існувати ось саме на цих землях від Східної Європи до Волги. Богдан вірно замітив, що спадкоємцями аварського каганату є і хазарський каганат, і, скажімо, в значній мірі це і Русь, це і Велика Моравія, це і Хорватія, і Болгарія, які є обломками отої великої, могутньої держави, яка там була. Але що ще хотів би додати, що до цих пір на території серця аварського каганату, на території Мадярщини, тобто Угорщини сучасної, і Трансильванії, це західна частина Румунії, зберігається цікавий народ, який називається секеями. Вони наче і мадяри, наче і венгри, але вони інші. Саме вони складають основну частину мадярської армії в Венгрії і румунських збройних сил. Це народ, який був народом-воїном і який одним з перших прийняв протестантизм в формі кальвінізму в дні реформації. Це народ, який саме в Трансильванії зберігалися ті люди, які святкували суботу, незважаючи на столітні гоніння католицької церкви. Саме в Трансильванію до цих секеїв пішли суботники в часи реформації, які були панівною частиною шляхти, вірніше, переважаючою частиною шляхти на території України. Це вже, можливо, теми майбутніх передач, але варто це зазначити. Вони завжди втікали саме в Трансильванію, де зберігалася свобода віри, де були, можливо, ті потомки аварів, знаменитий народ секеїв. Дякуємо вам, шановні експерти, за висвітлення нових сторінок історії. Бажаємо вам успіхів у ваших подальших дослідженнях. А вам, дорогі глядачі, я бажаю всіляких гараздів та запрошую на наступну програму, на якій ми розглянемо тему Вірменія та вплив вірменської діаспори на духовність та світогляд українського народу. Чекатиму на нову зустріч із вами.